Друзі, привіт! Мені надіслали відео, в якому депутат Ільєнко, свободовець, да, від імені, від націоналістів звертається до усіх. Хочу вам його продемонструвати і сказати декілька слів щодо того, що я думаю з цього приводу. Будь ласка, подивіться. Націоналісти пропустили голосування за царя Московії Путіна в Києві, як і в інших містах України, де подібна ганьба з вини нинішньої української влади мала відбутися. І те, що вони нібито сьогодні реагують і не допускають цього голосування, це виключно через те, що націоналісти заявили про свою тверду позицію. Тобто сьогодні ми показали, що ми ефективно боремося з зовнішнім ворогом, з Московією, і вже зовсім скоро ми покажемо таку саму боротьбу з внутрішнім ворогом, з олігархією. І 3 квітня 2018 року націоналісти проведуть велику антиолігархічну акцію в місті Києві. Ми приведемо до тями всю владу в Україні, всі органи влади центральні. І ми покажемо, що олігархат не буде більше дерибанити Україну, в тому числі на користь зовнішньої агресії. Націоналісти разом колоною вирушать з вимогами нації до уряду, до Верховної Ради і адміністрації президента з конкретними вимогами. І ми разом приведемо Україну до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ну що я можу сказати? Ну, я на відео бачу начебто дорослих дядечок таких, да? У Ільєнка така комплекція навіть, мабуть, двох мене треба взяти, щоб одного. От. І якби мені закрили відео і голоси за допомогою дитячої програми у нас тут є така, де смішні можна голоси робити і зробити дитячі голоси, то я б навіть не здивувався, я подумав би, що так і є, що це діти просто... Діти граються в політику. Я подумав, що це саме так. От. У мене одне питання до пана Ільєнка. Я хочу, щоб це почув кожний націоналіст. Кожен націоналіст або людина, яка вважає себе націоналістом в Україні. По-перше, коли ви кажете, націоналісти продемонстрували, націоналісти те, націоналісти все, ви що, приватизували націоналізм в Україні чи що? Пан Ільєнко, пан Тягнібок, всіх інших, оця людина з усією повагою. Це не означає, що я вас не поважаю. Будь ласка, не включайте цей режим дурного телепня, який ображається на будь-що, на будь-яку критику. Бо це дурні телепні ображаються, а розумні люди, вони прислухаються і там вже вони вирішують для себе, погоджуватися з цим чи не погоджуватися. Скажіть мені, ви приватизували націоналізм? Якого бене, я вибачаюсь, ви від націоналістів України робите якісь заяви? Бо люди сучасні, нормальні, адекватні, кажуть так, ми, представники ВО «Свобода», у складі, наприклад, там, не знаю, національного корпусу чи ще щось, ми, от такі у нас вимоги, таке ми збираємося робити, все таке інше. Не треба казати націоналісти. Ми націоналісти, всі, тобто націоналісти там все показують, і ви розписуєтесь за всіх націоналістів, ви не маєте на це права. Ви просто не маєте на це право етично. Будь ласка, не будьте як московіти, які себе, я людей навчаю, отожнюють з рештою, не треба себе отожнювати з рештою нації, з рештою народу, або ще чогось. Відповідати треба за свої слова, за свої вчинки від імені свого особистого або імені своєї партії, або політичного об'єднання, інтереси котрого ви, наприклад, демонструєте. Це перше, це просто вам такий маленький лесон, маленький урок з того, як не бути хохлом або кацапюрою. А бути українцем. Бо українець – це дуже така культурна людина. Українець – це шляхетна людина. Українець – це вихована людина, яка дуже на такі дрібнички, які вам здаються дрібничками, звертає увагу. Так от, щоб бути українськими націоналістами, для початку треба навчитися не отожнювати себе, як совки репані, з усіма іншими, там, націоналістами чи ще чого. Треба навчитися казати, я Ільєнко, такий-то, такий-то, да? Або ми, така от група, ми, свободовці, ми,
там представники свободи, які входять в національний корпус. Отак от конкретно треба казати, а не отожнювати. Ми совєтський народ, наш ответ Керзону. Розумієте? Це перше. Друге мене питання. Я не буду вас питати дебільних запитань, чому ви 18 числа не виходили з іншими людьми. Я не буду вас запитувати дебільних запитань, чому ви ніяк не об'єднаєтесь з кимось іншим, або хто там правильний революціонер, хто неправильний. Я цього нічого питати не буду. У мене запитання. Дивіться, я хочу, щоб всі свободовці, всі націоналісти, всі патріоти мене зараз дуже добре зрозуміли. Бо я вас всіх люблю. Я вас вважаю всіх побратимами. Я знаю, що ви стоїте проти темряви. Проти темряви. Навіть якщо у вас у багатьох розум 12-річних хлопчиків. Все одно, це не означає, що ви погані люди. Це означає просто, що у вас розум 12-річних хлопчиків. Прошу на це не ображатися. Я просто називаю, в мене є така звичка називати речі своїми іменами. Так от, мені цікаво. Свободовця, людину, яка боролась проти темряви, точно не помню дату, але ви пам'ятаєте цю подію, забили арматурами під під'їздом власного будинку. Ще два тижні нещасна людина мучилась у шпиталі, а це, ну, українські шпиталі, я вибачаюся, це не американські, це кошмар. Я тільки можу уявити, в яких муках ця людина загинула. Два тижні мучитися в реанімації, щоб загинути. Це страшна, страшна, жорстока смерть. Якщо хтось, ну, не розуміє або вважає, що це, буває чи ще щось. Це страшна, жорстока смерть. Вам треба навчитися, може, відчувати біль іншої людини. Бо я не розумію, жалість є, любові немає. Це теж не українська черта. Характеру. Риса характеру, да? От. Я почув, що пан Тягнібок звернувся до правоохоронних органів і все таке інше. Мені цікаво, що з вбивцями цієї людини, свободовця? Декларативну заяву пані Тягнебока я вже розкладав на запчастини, я вже показував, що це ніщо, що це декларативна заява. Нагадую, тим, хто не знає, хто, може, не слухає мене, чи ще щось. Ну, я не претендую, що я там вчитель всього всесвіту, але дещо, може, ви щось не знали. Коли ви робите якусь заяву, треба робити, що три є фактори, які відрізняють декларативну заяву, тобто піздобольство, від чогось реального. Чогось реальне в сучасному світі, корпоративному, військовому, державному, будь-якомусь, має три ознаки. Перше – це дія, що треба зробити. Друге – це дедлайн, тобто дата остання, коли це треба зробити. І третє – це з кого полетить голова, коли на цю дату це зроблено не буде. Пан Тягнебок зробив декларативну заяву, пусту заяву. Він сказав, ми будемо дивитися. Вимагати, да? Що ви там, вимагаєте ви всі ці 26 років постійно щось. Ми будемо там вимагати, ми будемо дивитися, да? Щоб розслідування, щоб вбивці, все таке. Вбивці ходять по свободі, я вибачаюсь, не по партії, а на свободі, да? Тобто по вулицям, да? По вулицям, трахують дівчат, жруть дуже вкусно, да? Смачно, п'ють дуже солодко. Людина в землі лежить, пан Тягнебок, коли буде виконано, я вибачаюсь, заява, яка є декларативною. Давайте я вам відкрию маленький секрет. Ніколи. Ніколи це виконано не буде. І ця смерть була напрасною. Отак, отаке відношення лідерів, які не мають достатньо якості лідера до своїх, скажімо так, ну, я б сказав, підлеглих, да? Бо це людина була активіст свободи. Як люди за вами ще йдуть, пан Тягнібок, я не знаю. Пан Ільєнко, ви заявляєте, що ви 3 квітня підете на марш проти олігархату. Мені цікаво, яким чином ви збираєтеся повернути Україну українцям, як ви заявляєте. Да? І ви нарешті олігархат поставите на місце і все таке. Олігархатам належать засоби масової інформації. Ну, якщо ви маленька дитина і вам це не зрозуміло, я вам поясню на пальцях. Ось у моїй пальці, ось це дерево, за деревом тренувальний табір хлопців, які готуються до справжніх дій. Дивіться, засоби масової інформації, які сформують у населення України, що це був за марш. Захочуть, скажуть, це було класно, це ось націоналісти, у нас усього, у нас ще не вмерло. Да? Захочуть, скажуть, це рука Кремля,
Захочуть, скажуть, це Вашингтон і Вікторія Нуленс з печивом знову приїхала. І захочуть, скажуть, це марсіани готують вже вторгнення. Що захочуть, то скажуть. 60% глядачів повірить тому, що скажуть. Це належить олігархам, проти котрих ви намагаєтеся, да, повернути Україну назад українцям. Це належить їм. Далі, Верховна Рада, яка засудить будь-що завгодно, зніме з вас, пане Ілленко, недоторкність, що треба, теж належить олігархам. Там 400 продажних рил сидить, які за гроші, за конверти проголосують, як треба, ляльководам, там у вигляді Порошенка, чи ще когось, немає значення. Там недостатньо адекватних людей, щоб вас захистити, наприклад. Це теж належить олігархам. Поліція і Національна гвардія належить олігархам. Що олігархи скажуть і як Сеня і Арсен вирішать, те поліція і те Національна гвардія буде робити. Якщо треба, вони вас поб'ють, якщо треба, вони вас пропустять, якщо їм накажуть, вони разом з вами, з гаслами, прапорами підуть поруч. Зрозуміло, да? І яким чином людей, в яких є такі ресурси, ви з 600 у вас там є людей, 600 у вас більше немає, ви збираєтеся повернути Україну від олігархату назад українському народу? Мені це просто, ну, вже цікаво стало. Давайте зробимо так, пане Ілленко. Інші люди, які називають себе націоналістами, чомусь при цьому не кажуть, які саме націоналісти. Ну, я там, в мене нема, що я розділяю, ти такий націоналіст, а ти не такий. Але коли від імені всіх націоналістів починають люди казати, то це трошки, ну, треба розуміти, да, що це неправильно трошки. От. Давайте зробимо так. Пане Ілленко, як щодо того, що ви переробите свою заяву? Оте, що ви сказали, що ви третього вийдете, да? І ви вже показали. Що ви показали? Що там барикади зараз навколо російського посольства? А діяльність російського посольства закінчено, дипломатичні відносини розірвано. Може тому, що влада цього не хоче, але цього хоче український народ. Українська нація цього хоче. Давайте так будемо казати. Українська нація хоче, щоб російського цього гадючого посольства на вулицях Києва, щоб вони не ходили там і не смерділи по землі українській, яку вони топчуть гусеницями танків і кризовими чоботями своїми. Ви зробили, щоб воно не працювало? Чи ви просто походили навколо, і там стали барикади, і там стала Нацгвардія, їх захистила, і ви походили, і це ви продемонстрували? Що ви продемонстрували? Де результат? Посольство закриває свою роботу, все? Якщо посольство буде працювати далі в штатному режимі, то вибачте, вибачте, це ніщо. Це мильна бульбашка. Це ніщо, ваші заяви. Як ви показуєте, як ви проти зовнішнього агресора, на що ви здібні. Ну, я вибачаюсь, я колись був, да, військовим аналітиком, я дивлюсь на це і я вам кажу, ви ні на що не здібні. Військовому агресору не холодно, не жарко, нічого з вашого цього походу. Якби закрили ви, змусили закрити російське посольство і змусили дипломатів повернутися в Росію, оце б я сказав. О, оце ви чогось досягли. Розумієте? Давайте зробимо так. Оте, що ви будете робити третього, зробіть іншу заяву. Зробіть не декларативну заяву, зробіть не мильну бульбашку, а зробіть конкретну заяву. Скажіть, ми третього виходимо, і ми даємо 2 тижні цій владі повернути Україну в руки українців, забрати від олігархи. Якщо цього 2 тижні, дату називаєте, да? Що там, 3 плюс 14, скільки? 17-го, да? Кажете, наприклад, я просто приклад вам привожу. Кажете, 17 квітня, якщо Україну, олігархів не буде відсунено їх вплив від влади, і Україна не повернеться українцям, і державні органи не запрацюють, як український народ цього хоче, і як воно було по дизайну 91-96 років, то ми, і тут ви називаєте відповідально, коли строк, да? Дія, строк, з кого голова полетить. Давайте так зробимо. Або скажете, як справжній японський самурай, або я на Хрещатику стаю і роблю собі харакірі. Оце так роблять лідери, да? Так роблять президенти компаній сучасних, так роблять президенти сучасних країн, так роблять справжні менеджери свого народу. Переробіть це заяву, тому що, ну, набридло. І ви людей тягнете далі в нікуди. Пустими декларативними заявами, пропустими, оте ми пойдемо і помахаємо,
Оце ми, у нас такий спротив, оце таким спротивом вже 26 років. А якщо ви забули, то вже 4 роки після Майдану. 4 роки після Майдану, ось ми показали, ось ми продемонстрували. Нічого ви не продемонстрували, нічого ви не показали. Я вибачаюсь, де результати? Розказувати мені, що ви там ось так от наперски покрутите і там 5 доларів з'явиться, поки їх не з'явиться в кишені того, кому ви це обіцяєте, це все декларативні заяви, це наперсничество називається, да? Розумієте? Давайте зробимо так, шановні панові націоналісти, шановні побратими, я вас вважаю побратимами по боротьбі, я вас вважаю людьми, з якими ми можемо побудувати нову Україну. Але коли вам 12 років розумовий розвиток, то це велика проблема. Проблему чиєїсь запроданості я навіть не розглядаю. Я вибачаюсь, це нижче мого інтелектуального рівня. Якщо хтось робить це навмисно, прикидується дурником, то це інша справа. Це інша стаття, да? Це інша відповідальність, це інше, можливо, жорстоке покарання за таку зраду. Я це навіть не розглядаю. Я поки що припускаю, що у вас розвиток розумовий 12-річної дитини, і ви продовжуєте махати прапорцями і жалітися цієї виховательці на нянечку і думаєте, що виховальниця нянечку поставить в куток так, як ставлять вас по 5 разів на день. І ви думаєте, що нянечка, тобто виховательця, про це не знає, що нянечка вас ставить 5 разів на день в куток. Ну, що я можу зробити? Може колись щось це зміниться. Дуже прошу, будь ласка, не асоціюйте себе, не кажіть від імені всіх націоналістів, по-перше, а від себе треба казати. А від націоналістів скаже вже майбутній лідер нації, який такий з'явиться, чи щось таке. І всі націоналістів згуртує навколо себе. От тоді буде ця людина казати від імені всіх націоналістів. Ви цього поки що не зробили, ви навпаки ще дивитесь там кудись в якісь боки, я не розумію, які. І цими декларативними заявами ви просто знищуєте людей якусь бажання, якусь волю до перемоги. Бо декларативні заяви і декларативні заяви. І свободовця вбили, і декларативні заяви зробили його смерть марною, якщо хтось це не розуміє. Якщо я не правий, будь ласка, можете якось довести, що я не правий. Можете довести, що ви дуже багато зробили за того, що там стали кордони Національної гвардії навколо цього російського посольства. Да? Тобто Українська Національна гвардія, яка є військовим, ну, по документам, насправді це мусора, вони охороняють концтабора по всій країні, от, а вони вважаються військовим підрозділом, і вони, військовий український підрозділ, у нас на 4-му році війни охороняє російських державних посадовців. Якщо для вас це не зазеркалля, то я вибачаюсь, ну що я можу зробити? І чого вони там роблять, і чого вони взагалі там вже 4 роки сидять після початку агресії, то це, мабуть, треба спитати у деяких, хто розписує себе за всіх націоналістів. Бо провина на кожному. Мене не виключно. Я теж за це винуватий, але я намагаюся щось зробити, щоб це змінити. Добре, а коли ви кажете, що ви за правилами олігархів будете повертати Україну від олігархічних рук, я хочу, щоб ви звернули увагу на один момент. Коли ви будете йти цим маршем, коли ви підете 3-го числа цим маршем по вулицям Києва, пам'ятайте, що з кожним вашим кроком там качинь, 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 каса, золоті монетки, кап, кап, падають, падають. Коли ви будете йти цим маршем, вони будуть грабувати Україну. Цей процес не зупиниться навіть на час вашого маршу. А чи закінчиться він після вашого маршу? Ну, я маю дуже великі сумніви. Такі от справи. Дякую за увагу.